Далі про важливе. Україна напередодні оголосила тимчасові коридори для торговельних суден. Йдеться про маршрути для суховантажів, які прямують до та з чорноморських портів. Про це повідомляють у військово-морських силах ЗСУ. Відповідну дорожню карту ми подали до Міжнародної морської організації, однак протягом усіх маршрутів зберігається ракетна загроза і мінна небезпека з боку Росії, наголошують наші військові. Зараз доєднуємо до розмови Дмитра Платинчука. Це капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України. Наші вітання вам, пане Дмитре. Вітаю, студія, вітаю глядачів. А можете роз'яснити практично оголошення от про коридор для цивільних суден? Що змінює? Що повинно відбуватись тепер по-новому? Ну, по-перше, ми цього разу вже не домовляємося з Росією, тому що з ними домовлятися, ви знаєте, неможливо. І навіть той коридор, що працював, вони саботували як могли. Що стосується безпосередньо цього коридору, ми обрали найбезпечніший маршрут, яким можна пройти. І відповідно це відбувається під контролем Збройних сил України. Ми робимо все від незалежно, щоб максимально обезпечити цей прохід. Тому принципова різниця є. Ну і окрім того, це інший маршрут, тому що в Зерновій угоді так званій треба було заходити в Турецьку республіку, потім в Одесу, потім назад в Турецьку республіку і потім вже на вихід. Тут такого не буде. Пане Дмитре, ви казали напередодні, що не хочете або не можете озвучувати кількість суден, які подали заявку. А можете сказати, з яких це країн, якщо це можливо? Насправді, по цій інформації я хочу уточнити. Це не наша, грубо кажучи, царина, це цивільне судноплавство, і там мова йшла не про подані заявки, а про те, що відкрита реєстрація. Трошки інтерпретували, може, некоректно. І, в принципі, ми не дотичні до цього процесу. Ми безпосередньо забезпечуємо цей коридор, наскільки це можливо. Що ворог може робити для того, щоб, знову ж таки, цей коридор будь-яким чином атакувати? Мова йде про фізичну присутність у водах Чорного моря, про авіанальоти. Які варіанти тут можливі? Наразі Чорноморський флот, так званої Російської Федерації, він не присутній у західній Чорного моря. І, відповідно, станом на зараз ми їх не спостерігаємо. Тобто вони ближче до своїх офіційно визнаних берегів, тобто це в бік Новоросійська. І, відповідно, звісно, від цих людей в лапках можна очікувати чого завгодно. Тим не менш, ми розглядаємо такий варіант, що тими маршрутами, які вказані, відповідно, можна завершити прохід. Пане Дмитре, але власне ворожі кораблі, ті, які ховаються на півострові, як і чим можна їх виманити, і де саме їх намагаються приховати окупанти? Вважайте дві морські бази в Чорному морі російського флоту. Це Севастопольська, яка є основною, і Новоросійська, це друга. І, відповідно, вони не можуть не заходити в Севастопольську бухту, тому що там у них є деякі процеси, які пов'язані лише з цим портом. Відповідно, вони заходять і виходять, або знаходяться ближче до берегів. Для того, щоб їх звідти дістати, звісно, є окрема стратегія, але слід зазначити, що зараз, ще 20 липня, Україна виписала прибережне попередження щодо унеможливлення судоходства через Керченську протоку, яка є нашими територіальними водами. І, як бачимо, не дослухаються наші сусіди в лапках, в результаті чого вони лише в цьому місяці втратили вже 3 одиниці. Це 2 бойових, Сергій Котов зараз на ремонті, так само, як і ВДК «Алінігорський Гарняк», і, відповідно, танкер «Сіп». Тому висновки можна робити відповідні. Скажіть, а ми знаємо, скільки суден після того, як ми оголосили зовнішні та внутрішні рейди ось цих російських портів Чорного моря зоною ведення бойових дій, виправляйте, якщо я неправильно переказав, чи відомо, скільки суден все одно продовжує здійснювати там свої проходи до тих чи інших портів ворожих? Ну, по-перше, я слід зазначити, що періодично вони на своїх суднах вимикають АІС і, відповідно, можна не побачити. А по-друге, в принципі, ця інформація, вона є в відкритому доступі на відповідних
сайтах, де можна просто зайти і в реал-таймі подивитися, які зараз судна де перебувають. Тобто ця інформація доступна. Яка ситуація по Азовському морю? Що знаємо, що можемо говорити і що бачити там? Ну, фактично окупанти перетворили його на внутрішнє море. На жаль, станом на зараз, тим не менш. Використовують вони його здебільшого для того, щоб увозити награбовано з окупованої території частини Запорізької та Донецької області. Це порт Бердянськ та Маріуполь, звідки вони періодично щось вивозять. Як ми розуміємо, це здебільшого збіжжя українське і метал. Тобто після цього вони йдуть в свої порти, чудово розуміючи, що в іноземних портах у них виникнуть проблеми. Використовують його, в принципі, для того, щоб забезпечити свої потреби в цьому регіоні. Почули вас. Спасибо. Дмитро Плетенчук був з нами. Дякуємо, що долучилися до бесіди.